Російські спецслужби схиляють до співпраці родичів українських військових. За даними СБУ, дружини трьох українських офіцерів були завербовані під час перебування у своїх батьків у Росії та на тимчасово окупованих територіях. Однак жінки вирішили взаємодіяти з українськими слідчими. За словами громадянок України, ФСБшники шантажували їх та намагалися з'ясувати все про місця перебування і службові обов'язки їхніх чоловіків, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. Меня завели в кабинет, в котором на протяжении нескольких часов я давала показания двум мужчинам в гражданском, которые представились сотрудниками ФСБ. Потом они меня запугивали запретом въезда в Россию и лишением возможности видеть своих родных в будущем. Они начали мне угрожать. Они говорили, что я не забыл, чтобы я не забывала о том, что я сюда езжу. И здесь живут мои родители. И что с ними будет все в порядке, но мне надо помогать и давать им информацию.